радуйся сыне, людям на радость, на втих усоби. Настала пора у дорогу збирати, збирає і просить її пам'ятати. Руйтесь любов'ю, тримайтеся разом, миру і спокою також вам бажаю. Живіть, діти, дружно, і я буду рада, бо це важливіше, ніж злато і слава. Тримайтеся разом, за вас я молюсь, розбрат не винесу, цього Thank you.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну що, брати і сестри майданівці, сьогодні настав той день, про який ми з вами так довго і неодноразово говорили, той день, заходи якого були анонсовані ще в нас на попередньому віші. Сьогодні, друзі, у нас буде з вами надзвичайно насичений день подіями. Я переконаний, що сьогодні відбудуться в тому числі і позитивні рухи в бік розв'язання того політичного конфлікту, який зараз є в нашій державі. Сьогодні у нас буде мирний наступ, про який ми з вами знову ж таки не дорозуміємо.